ще один Марта 3. Ось така перша знахідка за сьогодні. Так, і ще пара грибочків. Ой, навіть три. Опа. Це вже хтось з'їв. І цей красунчик. Бочечка. Шапочку вже хтось з'їв. Не доїв. Тут супер красунчик. О, така красота. Це вже кінець вересня. А ми ще навіть не дійшли до місць по дорозі. Йдемо вже. 8 грибочків знайшли. Так. Оце чудо. Ох, яка красота. Ну, може, десь ще є. А ну, таке, чесно кажучи, навіть я не сподівався. Оце махіна. Просто шок. Просто шок. Як голова. Оце супер. Так, 10-й грибочок. Ох, яка ж красота. Підберезничок зачаївся. Ох ти, який красунчик. Ти береза. Альпійська сосна тут росте. А? Ура, підберезники пішли. Давай. Ну, місця тут просто казкові. Не білий. Да. Чи це не білий? Оце? Ні, напевно. Це якась глибинка. Тут повинна відкриватися панорама на Космач. Зросте печериця. Тут же космацькі хати. Ми нормальний сьогодні гак. Далі. Ще парочку підосичників тут в траві знайшов.
парасолька прорізалася. Така сьогодні грибалка. Трав'яна, лісова. І ще бонус зараз кляг альпійської сосни. Коротше, ми звідси сьогодні довго не... Там ще мають бути. Ще один, ой, опа. Красотунчик. Це от знову на одному місці. Спускаємося, ми вже лишились десь метрів 400 до машини. Довго не було, пів кілометра вже десь нічого не було, всі гриби вверху. І тут ми знайшли от таке чудо. Другий гриб-монстр за сьогодні. Оце грибище. В екран не влазиться. Ще вийти з лісу нам тупо не дають. Оце тут монстри. О! Вже на місце в кошику з такими грибами. Космач. Що це за село? А це полонене сідло. Там далеко на горизонті Коломия.